Пляшки пластикові, скляні, консервні банки, навіть одяг – такі скарби нерідко можна знайти на берегах закарпатських річок. Яскравим прикладом є Воловеччина. Тут на березі річки Обранка сміття можна побачити прямо в мішках. А колись це було гарне місце для відпочинку, розповідає житель села Верхні Ворота Михайло Стасик. Звідки буде риба і так далі, а вода? Та то колись ходили туди, то аж у Славки. Та природа так організувала, що туди ходили купатися і брали з собою покрівці такої. Я туди давно не ходжу, бо безполезний номер. Не вода, а чиста грязь. У Воловецькому районі проблема зі сміттям на берегах актуальна не перший рік. Все через те, що в гірському районі один полігон. А ще тут не працюють фірми з вивозу сміття. Селяни пораються зі сміттям хто як може. Кожен по своїй думці, дівати де хоч. У нас є чпорк, кафельна, що спалюємо, а що утилізуємо. 8 років тому в районі встановили контейнери для сортування відходів. Голова села Верхні Ворота каже, провели виховні роботи з жителями, закупили спеціальний прес для пляшок. За роки тут назбирали понад 60 тонн пластику. Проте буквально за кілька метрів від контейнерів бачимо гору мотлоху. От є такі стихійні звалища, потім приходиться мені це все вбирати. І, на жаль, критична ситуація з вивозом сміття чи не в кожному районі області. Давно пора будувати в регіоні сміттєспалювальний завод, розповідають в обласній адміністрації. Однак інвестори не зацікавлені в будівництві. Все через відсутність зеленого тарифу. Не хоче, тому що це невигідно. А чому невигідно? Тому що енергія від спалювання сміття не включена у так званий зелений тариф. Як це зробити? Це може зробити тільки Верховна Рада. Неодноразово зверталася до нардепів з проханням надати сміттєспалювальним підприємствам вищі тарифи на продаж виробленої енергії з відходів. Це б дало змогу інвестору заробляти. Однак поправку в законі не реєструють. Тим часом жителі продовжують засипати береги непотребом. У великий полігон побутових відходів перетворюються річки.